Діти закарпатських військових та внутрішньопереміщених осіб повернулися з реабілітації в Каунаському районі Литви. З 12 по 26 вересня 12 дітей, семеро з яких внутрішньопереміщені особи, та 5 дітей учасників бойових дій перебували в реабілітаційному дитячому відділенні клініки ЖБУТЕ міста Качаргіне Каунаського району Литовської Республіки. Подорож стала результатом домовленостей керівництва Закарпатської обласної ради з представництвом Каунаської адміністрації. Дітей зібрали за поданням Департаменту соціального захисту населення ОВА. Відтак до партнерів України відправилися діти з Хуського, Ужгородського, Мукачівського районів та міста Рахова. Найбільше учасників поїздки мали захворювання дихальних шляхів, хребта та неврологічні захворювання.